Всім привіт! Ви на каналі Ві Вікторівна і сім'я. Хочу показати вам чоловіка і дружину. Це чоловік, а це ось. Здравствуйте, пані! А це я з привітом. А це Люба краде клубніку. А це ми йдемо по спаржу. Ми йдемо збирати спаржу, шукати. Я думала, що вона вже одійшла, але вчора я знайшла. І поняла, що вона ще пускає нові пагони. І зараз ми з Любою підемо на промисли. А вдруг знайдемо щось, да? Угу. Якщо знайдемо, вам розкажемо. Якщо не знайдемо, теж розкажемо. Такі діла. Люба не дуже хоче йти, я бачу. Чого? Да? Чи хочеш? Чи тобі інтересно, що це таке, чим його їдять, як його збирати? Ні, я знаю, що таке спаржа. Я не знала, що воно в лісі росте. Воно на природі росте. Думала, що воно його тільки можна вирощувати. Mm-hmm. Ні. Коротше, ми знайшли вже одну спаржинку. Я кажу, щоб Люба попробувала. Ну, от куси. І жуй. Ні, багато от куси. Нормально. На що похоже? Не знаю, на горошок. Да. Ось, дивися. Кущі. Це треба сюди залазити і тут шукати. Дивись. Тобто ти думаєш, ти будеш просто зо мною ходити, а я буду шукати? Так. Клас, на, хоч познімай. Так я воду несу. Та познімай, блін, я ж не можу одною рукою. Морошки їдять мене. Так, да, хоч кончай. Трошки пропустили ми, звісно, сезон спаржі, ну. Но... О, диви, як таке знайшло. Та блін. Опа. Руслані теж понравилося з нами. Давай. Я їй позвоню, давай зараз. Чи ти розвернулася? Розвернись сюди. Дивіться, як тут гарно. Ми ось йдемо, тут такі акації цвітуть. І Люба її під'їдає. Коротше, ми ото дві спаржини знайшли і все, поки на цьому все. Ну, я знаю, що там далі є спаржа. Вона ж росте не в лісі, а на полянках. А ми йдемо на полянку аж туди. Ну, не за те, що ми голодаємо, просто у влюбленої мами трошки не вистачає. Ну, а що робити? Мама пішла по спаржу, а я тут її підожду. Не, ну, вилазь. Що вилазь? Я так морожки кусаю. Що? Вилазь, пахне я. Пошли далі туди. Холодок, а не спаржа. А що, до цього це була вся спаржа? А? Холодок – це спаржа? Ну, так. А ззаді то не холодок? Воно там. Просто мама безсмертна. Дивіться, що я знайшла. Красу. О, дивіться, які тут ромашки великі. Правда, їх поїло вже щось. Бачиш? Це декоративні ромашки. Їх можна викопати і посадити в селі. Це бачиш? Да. Ну, тут мусорка, звісно, це, мабуть, тубільці перемайці привозять сюди. От, а ми йдемо далі спаржу шукати. Тут так красиво. І Люба красива. Ну, вона не дуже щаслива, але красива. І вона не дуже любить лазити. Чи любиш? Я люблю ходити гуляти, а не ходити щось шукати. А гриби? Ну, люблю.
Я люблю, це просто йти отакою і ходити. О, диви, гриба знайшли ми. Собирай. А можна забирати його? Ану, переверни, що це за гриб. Ану, понюхати. Пахне грибом. Ні. Викинь. Фу, бздом якимсь воняє. Та це той самий, це б якісь бліді поганки, не бери. А це якийсь другий. Такий самий, бліда поганка. А он хрін росте. Чи це щавель? А може щавель або хрін? Коротше, нам холодок треба. А його немає. Я щось думала, що тут його багато, а тут його немає. Ну що, давай обійдемо додому. Боже, як красиво! О, диви. Диви. Значить, на фотоапарат професіональний. Звісно. А я знайшла ще одну спаржинку, а Люба просто ходить. Ну ладно, хай фоткає дитина. Я гуляю. Мені треба на цій стороні йти, тут є спаржа. Я вірю, що я знайду багато. Що воно? Ну лізь! Вона? Вона! Воно, каже! А ну-ка! Боїся? А чи ти боїся? Нема тут нічого. Дивися, є маленькі побіги? Нема. І тут нема, да? Ну ладно, пішли далі. Що там? Мурашки. А тепер дивіться, як тут гарно, ось оволошки, небо, поле. Люба. Люба. І я. І чотири спаржини. Чого вона в тебе болить? Ти ж у кепочці, в чорній, правда. О, ми зараз будемо бродити по калюжі. Клас? Це інтересно, не те, що твоя спаржа. Це інтересніше, ніж спаржа? По калюжі. Вона гаряча зараз та вода, да? Блін, треба купатися поїхати вже. Ні, ще рано, ще вода не нагрілася. Блін, сьогодні перший день літа, я дуже так. Кстати, поздравляю тебе з Днем захисту дітей, я тебе защищу. Защищу. На. Ну, я перша. Давай. Кип'яток? Ні? Ну, хорошо так. О, дуже гаряче. Я хотіла б похолодній. Клас. Птічка, птічка. Ну, короче, та і все, лафа кончилася. Асфальт дуже гарячий, аж встяться можна. Дуже так різко літо почалося, да? Перший день літа і прям літо. Вчора було дуже не холодно, ну, не жарко. Угу. Вчора було якраз так, як я люблю. Сонце світить, і там десь, ну, хмарками, правда, прикрите, і в очі не світить, зато дуже сильно. Не тепло, ну, так, тепло і вітерок хорошо. Угу. Я так люблю. Я не розумію. Та вона просто пролізла через тебе. Чого? Вона не кусає. У мене так багато спаржі вже! Ура! А Любу кусають мурашки. Ну я ще хочу пройтися ще раз тут. Тому що я тут багато не пропускала. Ні, завтра вона вже переросте. Я йду кайфую тим временем Люба. Люба страдає капець просто, капітально. Любу все кусає, комарі, мурашки, все її кусає і все роздражає. Павуки, вона всього боїться. Що саме страшне може статися? Якщо тебе вкусить щось. От саме страшне, що може случитися, Люба? Больно. А, боль? Ну, кстати, да, согласна. Ну що, вже не буде. А, вона нарвала спаржі. Це я нарвала, вона стояла, нила, мам, давай, вже все, хватить, хватить. Мама, все, да, все, вже хватить, да? Пішли, мама, ну, да, вже все, хватить. А тепер каже, дивіться, скільки я назбирала спарж. Я теж взагалі знайшла. Дивіться, як тут хорошо. Можеш ще й цих подорожників нарвати. Дивіться, які їх тут. Хочеш попробувати подорожника на вкус? Подорожник на вкус, як сирі печериці. Попробуй. Ай, кусає все. Та нічого не кусає. Комарі. Які комарі? Класно. Навіть не смотря на те, що вже, типа, спаржа одійшла,
Комарь, комарь, комарь укусил. Щука. А, кусаюсь. Давай побежим отсюда. Куда мы побежим? Подальше. Нам никуда не убежать. Что ему мне надо? Ну покусать тебя, хочу крови твоей попить. Да, тут багато дуже комарів. Короче, Артем от нас уезжает. Кажи пока. Пока. Так скоро встретимся. Через два дня, не переживайте, через два дня приеду. Да? Так быстро? Ну ладно, давай, пока. Все равно любит меня, хоть и за шкибарки получает, ну. Тема, иди взувайся. Все, пока, пока. Сюда назад положишь, чула? Пока. Положи ось сюда, а я туда положу потом. Бежи, Артем, бо реально спізнитись. Та все, Артем, бежи. Пока. Ось сюди в сумку, у сумку застромиш, поняла? Да. Бежи. Бежи, взувайся, бігом. Тема, ну давай, завтра приїдеш, що ти вовремся. Сумка, сідала, сучка. Сідала, сучка. Я думала, що так робила. Давай, зараз. I love you, I love you, I love you, I love you, tiki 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 tiki, I love you, I love you, I love you, I love you, tiki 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 tiki. Ты чуешь? Ага. Что я спеваю? А ну-ка, а можешь сейчас потанцевать? Мам, потанцуй еще раз. Мам, пожалуйста, блин. Сексу, сексу хочу, чуячу и шепочу. Сексу с слишком шепочу я. И я к тебе шепочу. Сексу, сексу хочу. Його показать. Видите, яке гарне. Гарні які хмари. Дуже, дуже гарно. А я іду гулять просто, комарів ганять. Мати буде садить цього капусту, а я буду цей комарі ганять. Дивіться, яке воно гарне небо. Я робити нічого не буду. То його проблеми. О, щось все цвіте, диви, жовте, що воно? Тут холодно як. Ох, а вони ще й смердять так. Ось, дивіться. О, гарно. Нема тут комарів. Та я бачила ті гори. Все, калина цвіте, значить, вже можна купатися на дворі. Оце треба... О, бач, яка молодець, вже її пополола бурякити. Ну, треба ось тут полоть уже. Нема тут комарів, диви. Воно трохи-чуть. Каже, воно по... Ой, познімай гори. А бузина отам воно росте. Туди далі. Да. Я такий мерзляк зробилась. Вода якось низько стала. Каже, болотяні півники, ти що ніколи не бачила. А ти хочеш уже капустину саму? Чи поливати ямки наливати? Бачили? Да. Городи.